Була весна, весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучі пташки. Все загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялося і гриміло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не припала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном взяла. Примилив вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з них прислав.